Ось так. Оскільки ніякого бюджету ваш чоловік-президент не виділив на справжнє опитування, я сам провів деяку роботу серед персоналу Єлисейського палацу. Тож, не хвилюйтесь. Та я мушу вас попередити, що результати погані. Люди вважають, що ви старомодна. Мадам Ширак. Добрий день. Зарозуміла. 19%. Добрий день, мадам. Мадам Ширак. Холодна. Сувора. Зверхня. Роздратована і кисла. Добре, я зрозуміла. Але без паніки. Ми зробимо так, що люди побачать вас справжню. Треба всім показати, хто тут зірка. Чудово. Перша леді. Тепер я тут кермую, ясно? Ви бачили, що тут відбувається? У кінотеатрах з 30 листопада.